Уряд Молдови оголосив 5 російських дипломатів персонами нон-грата. Вони мають покинути країну впродовж 72 годин. Нотою з відповідною вимогою вже передали посольство РФ. Імен дипломатів не називають. Відомо, що серед них помічник військового аташе посольства Росії в Молдові Олександр Грудін. Спецслужби вважають, він співпрацював із молдавським екс-депутатом, заарештованим за шпигунство і державну зраду. Президент Молдови Ігор Додон рішення уряду назвав недружнім.